якщо ми кажемо про залежність від Китаю, то частково ми від неї відходимо за рахунок того, що ми створюємо свої деякі елементи. Знов таки, модулі керування, модулі зв'язку, все це ми створюємо, ми намагаємося створитися там з європейських комплектуючих, або з тайванських, або з там ті ж самих корейських. Але тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ми все одно залежні. Для прикладу, Росія активно розгорнула виробництво на базі білоруського інтегралу і активно там виробляє купу мікросхем. За рахунок того, що свого часу інтеграл виготовляв велику кількість мікросхем для старого радянського зразка для ракет російських, радянських, спроможності підприємства під час правління Лукашенка не зменшились, тобто він їх тримав в черговому режимі. От вони зараз знадобились. І зараз цей завод виготовляє велику кількість таких комплектуючих. Знов таки, давайте згадаємо, що в Європі потрібно насправді, або і у нас треба розгортати виробництво таких комплектуючих, тому що це майбутнє. Чіпова війна, вона давно почалась, і тут ми бачимо, що відбувається з Тайванем, з Китаєм, що відбувається навколо цієї теми. Тому, безумовно, треба казати про спроможності локалізації виробництва саме в Україні або в Європі, але в надійних відносинах локалізації виробництва таких елементів. Це важливо. Але тим не менш, я би зауважив, що більшість засобів радіоелектронної боротьби, от ми виробляємо засоби радіоелектронної боротьби, ми можемо теж казати, що на 90% вони повністю зроблені в Україні, з українських комплектуючих. Тобто ми виробляємо вже самі зараз антени, будемо виробляти, виробляємо свої генератори, свої підсилювачі, по своїй технічній документації виробляємо підсилювачі. Тому я би сказав, що насправді є куди рухатися, але основне питання – це питання фінансування.